Веселі персонажі казок, аніматори, ляльковий театр, майстер-класи від кращих умільців Подільська та подарунки для усіх. Заходи присвятили Міжнародному дню людей з інвалідністю. Більше 100 дітей з особливими потребами взяли участь у святкуванні. До них долучилися батьки, волонтери та наш кореспондент. 3 грудня по всьому світі відзначають День людей з інвалідністю. Для них дуже важливо, аби не тільки в цей день, а й кожного дня відчувати себе на рівні з усіма. Міський будинок культури активно зустрічає тих, хто кожного дня собі оточуючим доводить, що людські можливості безмежні. Під час гри з аніматором діти не приховували посмішок. Малеча з радістю брала участь у цікавих розвагах та квестах. А бібліотекарі міського будинку культури підготували одразу 2 вистави лялькового театру «Колобок» і «Колосок». Розважалися не лише дітей, а й їхні батьки. Кажуть, завдяки заходу змогли забути про щоденні клопоти та проблеми. Такі дітки, як наші, вони не мають змоги спілкуватися з однолітками, тому такі заходи для них є радість, це є дуже хороший настрій, посмішки, а це і для батьків важливо, і для самих дітей. Ми вважаємо, дуже важливо устраювати для таких діток праздник. Нам дуже подобалось, і ми ходимо кожен рік з удовольствием. Сувеніри власними руками, листівка з аплікацією, медова свічка, коники з глини, новорічні прикраси та розпис імбирних пряників. Далі всі мали змогу взяти участь у творчих майстер-класах. Сьогодні я провожу майстер-клас по розписі імбирних пряників. Діткам дуже подобалось. Це незабуваємі емоції, які залишаться в пам'яті діток. Желаю всім крепкого здоров'я, успіхів. Мені подобається це дуже. Все. Я зараз роблю карандаш. Мені дуже подобається, особливо вот именно готувати, тому що я люблю готувати, тут є така велика можливість це все робити. Мені дуже подобається, напевно, ще пойду там робити свічки. Сьогодні мені сподобалося, тому що сьогодні всі ліплять, хто хоче, може піти розрисувати печеньки, а сьогодні я роблю конячку, поставлю себе на полочку її. На рівні з усіма, саме під таким гаслом цього року проходила щорічна благодійна культурно-мистецька акція. Організатори запевняють, найголовніше, аби діти з інвалідністю відчували себе повноцінними членами суспільства. Кожен, хто сьогодні завітав на наш захід, незважаючи ні на які вади власного здоров'я, зможе з впевненістю поринути у світ мистецтва та творчості. І, звісно, кожен учасник нашого проєкту отримує подарунок. Щорічна благодійна акція орієнтована на зміцнення дружніх творчих зв'язків. Володимир Кобець, Олександр Таранюк, Єлизавета Анохіна, Олександр Гірський, ТРК «Балінформкомпанія».